До крові розбиті ніс і губи, а на потилиці – шишаки. Такі травми отримав 9-річний Максим, коли гуляв на дитмайданчику. Подія сталася у Слобожанському, у дворі будинку, що на вулиці 8 березня. На хлопчика накинувся чоловік, начебто через дитячий конфлікт. Чому це сталося і чим закінчилося, розбирався наш В'ячеслав Куліш. Скандальний інцидент трапився ось на цьому місці. На хлопчика раптово накинувся чоловік і почав з усієї сили мотузити хлопця головою у цю стінку. За словами батька 9-річного Максима, малі грали у футбол, коли його син посварився з однолітком. Аж раптом на майданчик вискочив батько ображеного, схопив школяра за грудки і почав гамсилити. У мене вікна виходять якраз на футбольну площадку, і я бачив, як вони там грали футбол, м'яч. Буквально за 10 хвилин позвонив мені дитина. Сына є телефон, я підняв трубку, він в сльозах кричав, що папа мене тут б'є взрослий дядя. Тобто з 14-го етажа на ту площадку я добрався, мабуть, минути за півтори-дві. Розбит був нос, повреждено внутрішній полості носа, губи внутрішньої частини і на затилці шишки. Після розправи чоловік втік з місця події, каже В'ячеслав. Батьки постраждалого хлопчика викликали швидку та поліцію. Школяра доправили до обласної дитячої лікарні на Космічній. Медики діагностували легкі тілесні ушкодження та психологічний шок. Госпіталізувати до стаціонару хлопця не стали. В чому велика проблема, що психологічно непонятно поки, як це все відразиться в дальнейшій ситуації. Тому що є іспуг, і вчора це доволі довго продовжувалося до самого сна, тобто не могли його успокоїти. З батьком потерпіло нападник спілкуватися відмовився, не відчинив двері і журналістам. Ну, не називається. Приходив слідувальний, він, мабуть, к нему попав. Ну, років йому під 50. Вони з Криму приїхали, квартиру тут купили. От це все, що ми знаємо. За фактом нападу на 9-річного хлопця поліціянти відкрили кримінальне впровадження. Правоохоронці встановили особу чоловіка, це 46-річний місцевий мешканець. Наразі ми очікуємо результати судово-медичної експертизи, яка встановить тяжкість отриманих тілесних ушкоджень. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, саме умисне легке тілесне ушкодження. Наразі постраждалий Максим почувається краще, кажуть батьки. Йому доведеться пройти курс реабілітації. А ось на чоловіка дебошира чекає покарання від штрафу у 850 гривень до року виправних робіт. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».